Прошу вас, паночку, сядьте з нами. Задоволені. То ви кажете, пане Лорден, що Орядин соціаліст? Я знав цього пташка ще з гімназії. Замість того, щоб читати як приклад для себе Вергілія та Гомера, читав французькі та російські новелки. Зате діставав від мене. Як крейда біла ставав такі хвилини. Дурів, лютився, як скажений. Я переконаний, що залишився для нього якимось страховищем на все життя. Ой, Боже. Але був добрим математиком, то професор того предмета придбав йому місце в моралі в університеті. Що виходить, він справді соціаліст? А мене це зовсім не дивує. О, Боже. Пролетарі, такі як він, множаться в страшенний спосіб. А він те саме середовище. Воно відповідне до соціалістичних експериментів. Але він такий гарний, Леночка. Я хотіла сказати, інтелігентний і соціаліст. А ви вірите в силу інтелігенції? Вірю. Вірю так само, як і в силу людської пристрасті, що потягне інтелігенцію у свій вир. Вірю в силу самолюбства і також вірю в нетривкість людської натури. Хіба людина винна в тому, якою вона стає? Ви не думали, що цим вона завдячує тому ґрунтові, на якому виростає? Тому сонцю і теплу, що її вигріває? Ви не думали над тим, що нужда й розпука зароджує в людській душі скоріше злі, а не добрі прикмети, що боротьба за існування деморалізує? Що з вами? Не знаю. Бачили панну Марію? Ми бачили твого кузена. Він розмовляє з нашою Наталкою. Ото пара. Угу. Уявляєте, цей мій кузен, коли виходить з дому, забирає ключ від своєї кімнати. Потайний, як ваша Наталка. Ну. Я вам казав, що людина він потайна. А може в нього там якісь скарби, які він не хоче показати родичам? У нашої Наталочки теж є скарб. 6 ложечок. А ще він замикає на ключ свою дорожню скриньку. А його новомодні ідейки? Він дома розповідає про них? Ну, хіба що панні Марії. Батько з ним майже не розмовляє. Панна лісничий, чоловік серйозний. А от якби котрий з моїх синів приїхав додому з новими ідеями... Мілочко. Я б їм заборонив найменше зносини з вашим паничем. Але дядько чоловік чесний. Тому мовчить, а може і боїться. Ай, звичайно, що боїться. Адже нігілістичні замахи звісні усім. З вами я можу про все говорити. Спасибі. Ви так уважно мене слухаєте. Але мені треба йти. Дома буде багато розмов зайвих. Родичів близьких у вас немає? А може ви маєте когось, хто був би мав близький по душі? Немаю. І не мали ніколи? Дитиною мала я бабусю. Ми ступаємо однією дорогою. А я вас шукала, шукала. Вже час додому. І про вас, пан Наталю, питалася тітка. Де ви? Гаразд, я йду. До побачення. Ти говорила з Орядином? Говорила. І що то за людина той Орядин? Він людина прогресивна. Ува!
прогресивна людина. Шкода, що зраджує своїми прогресивними ідейками своє поетичне циганське походження. Я теж мав честь говорити з ним. І на мене він справив страшне враження. Чванився своїм розумом, чи багато читав. А з того виходило, що ми тут ніби нічого не знаємо і не чуємо, що діється у світі. Окрім того, пан Лорден сказав, що він соціаліст. Він говорив з тобою про це? Ні. А знаєш, Наталочка, що я думаю про таких прогресивних соціалістів? Що? Я думаю, що це авантюрники. Бо в них немає ні віри, ні характеру. Це духовні потвори, зроджені нездоровою літературою. Занихаючи всяку чесну працю, вони беруть на себе роль реформатора. А потім пускаються на чуже добро. Смерті вони не бояться, бо в них немає Бога. От так я про них думаю. Ви такий кавалер, пане Лорден. Я запросив пана професора до нас на обід. Щиро раді вам, пане. Просимо, просимо. Мабуть, я невчасно. У вас тут якась важлива розмова. Та ні, властиво, властиво. Властиво ми говорили про Рядина. Ага. І що? Він, мабуть, привернув своєю красуючись увагу? Наталка це недавно розмовляла з ним, а тепер назвала його прогресивною людиною. Знаєте, один з тих соціалістів. Мушу вам сказати, молоді панночки, що той, так би мовити, прогрес заразливий, мов чума. Страшенно заразливий. Наша Наталка ходить як не при собі. Сама тут, а думки десь далеко. Я піду... Скажу, щоб подавали обід. Прошу сідати. Я, звичайно, не мав на увазі, що усякий прогрес шкідлива річ, боронь Боже. Я мав на увазі, що тих людей, які жорстоко критикують усе, що їм потрапляє на очі, і через те вони вважають себе прогресивними. Для мене вже досить того, що він кипкує з нашої політики. І скажу вам чесно, що я не дуже люблю занадто молодих критиків. Побачимо, де він опиниться через 20 років. Так, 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 так. Чи не буде він перш за все дбати тільки про себе, а потім за народ? Ну, а зараз він каже, що наша інтелігенція замало працює для народу. Але ж, тато, чомусь він має слушність. Як вони з Зоною сваряться, не любляться, але вона визнає, що він здібний. До того ж, не такий верхоглядний, як інші наші тутешні люди. І, знаєте, він елегантний, за ним можна впадати. Він мені подобається. Лєнно! А де Лєна? А вона пішла до себе за нота. Вона братиме участь у благодійному концерті? А що це за концерт? О, хіба ви не чули?
Інтелігенція нашого містечка влаштовує добродійний концерт на користь убогих дітей. Концерти існуються людям в голові. А коли він буде? У п'ятницю. Хіба ви не чули? Чули, чули. П'ятницю. В цей день я якраз налагодила білизну до прання. Мамочко, налагодиш якось іншим разом? Нікого лиха мені туди йти. Там буде ціле місто. Після концерту мають відбутися танці. Мамочка, ну ми повинні піти. Як тато скаже, так і зробимо. А чого це ти, Наталю, обминаєш наш дім? Коли? Учора. Йшла з лісу і не зайшла. Ми тебе у вікно бачили. Панна Марія запевнила, що зайдеш, Василь чекав. Чого б то він мав на неї чекати? Він казав, що вона така приємна співрозмовниця, така розумна, начитана. Такі висновки з першої бесіди. То чого ти нас обминула? Починався дощ. Дощ. От і пересиділа б його з нами, то Василь знов з татом полаявся. І чого вони сваряться? Все через те навчання. Затявся наш поступовець. Не хоче слухати про теологію. А тато не хоче слухати про юридичний, от і сваряться щодня. Ти куди? Книжку візьму. А може ти заховаєшся від нас і писатимеш у новий зошит? Ти чула, що тобі сказав пан Лорден? Він заборонив тобі читати ті соціалістичні книжки. Читай ту книжку, що він приніс. Не буду я її читати. Я зараз Шекспіра читаю. Зносне створіння, ось ти хто. Для чого нам, Мілечко, ті концерти? Хіба ми маємо тут по школах дітей? Концертовий комітет, між іншим, забув, що наша Лена також грає на фортепіано. Ой, я розумію, тобі байдуже, що світ скаже про обдарованість наших дітей. А коли я згадаю, що наша Леночка не братиме участь в концерті, а той циган, той Безбатченко... Тихо, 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 заспокойся, Павлинко. Ну, чого ти так хвилюєшся? Про наших дітей забули, а ми з нашою генеалогією можемо зайняти перше місце в товаристві. Мене аж корчі беруть. А я тобі кажу, заспокойся. Нехай він 100 разів виступає по концертах, а все-таки залишиться тим, ким він є. Сином простого музики. І він не рівні нашим дітям. Але на нього звернули увагу. Це мене теж гніває, бо тим самим вони скріпили його зрозумілість. Я б не запросив його до участі в концерті. А вони запросили з поваги до пана Маєвського. Як-не-як, рідний племінник поважної містечко людини. Мене тільки те й примиряє, що він племінник Маєвського. У кінці концерту, мамочка, будуть танці, це єдине, що мене цікавить. А те, що я не приймаю участі у концерті, мене навіть радує. Ну, якби я помилилась, навіщо мені той сором? Ти бачиш, Мілечко, яка у нас скромна дитина. До того ж добра і учтива. Мілечко, вона мусить кудись виїхати. А то чого? Чого? Ти не здогадуєшся? А хто її тут побачить? Це правда. Але тоді вони повинні виїхати обидві. Обидві? Обидві. Обидві. Наталко? Я не хочу, щоб ти розмовляла з Орядином. Ну, чого ти видивилася на мене? Я сказала виразно і можу повторити. Я не хочу, щоб хто-небудь з мого дому заприязнився з ним. Я не можу вам цього пообіцяти, напевне. Ти думаєш, що він закохався і ожениться? Я цього ніколи не думала. Не думала? Хто тобі повірить? Діточко, ви ніколи не маєте наді мною милосердя. Ти? Ти мені говориш такі слова? Мені, що змилосердилася над тобою і стала тобі другою матір'ю?
Ти невдячна, у тебе немає серця. Я не маю до неї милосердя, та вона не знає, що говорить. Наталка, Наталка, ти завдаєш тітоці жалю своєю поведінкою. Я не знаю, звідки в тебе набралося стільки того розуму. Піди, поглянь у дзеркало. Щоб ти знала, як злість та впертість прикрашає дівоче лице. Ти гадаєш, що це добре, що ти слухаєш тільки свого розуму, а тітці робиш наперекір. Ти знаєш, хто є той Орядин? Доки він нічого певного в руках немає, доти він нуль. І доти він не повинен ані женитися, ані говорити дівчині про любов. А от як буде мати свій кусень хліба, тоді нехай приходить. Ти бачив її очі? Ти бачив, як вона побіліла? Невдячне, незносне створіння. Невдячне, незносне створіння.
казки слідами. Ви розуміли? До вас годі добитися. Я вже півгодини чекаю, коли вас залишать в спокої. Ледве діждався. Я хотів вас спитати, як вам сподобався концерт? Сподобався. Я дуже шкодую, що не вчилася грати. Я була щаслива. А в іншому ви щасливі? Передусім треба мати дар бути щасливим. А у вас того дару немає? Навпаки. В деякі хвилини я почуваю себе страшенно жадібною до життя. Я беру за все занадто гарячково, так, мов би, мені залишилось мало часу, щоб усього зазнати. Це вже вдача у вас така. Я про себе цього не можу сказати. Я чогось не поспішаю знати те, що подарує мені долі. Ви знаєте, хто був мій батько? Знаю. Моя мати вмерла зовсім молодою. І я свою ледве пам'ятаю. Мою забрали боги і етикету, і мені від тих богів нема на що мати надію. А мені скільки зла, стільки легкодушності. Ви, певно, і самі в це не вірите. Мені багато про це говорили. Врешті я і сам повірив, що можна спадкувати характер. І це правда. Я, як мій батько, якого я не знав ніколи, палкий, непостійний, пристрасний. А я не вірю, що ви такий віроломний проти себе. Проти себе? Ні, я віроломний проти іншого. Це вже щось дуже звичайне. Чому ж лише одну картину любити в житті, коли їх так багато? Тепер ви іронізуєте. Пане професор, як вам подобається ота пара? Ви не зауважили, що наш Василь і ваша Наталка дуже гарна пара? Мені здається, усі присутні звернули на них увагу. Але деякі картини залишаються перед нашими очима на усе життя. Роблячи своєю красою чи своїм сюжетом, сильне враження. Хіба ні? Чому ж ні? Я над усе любила свою бабуню, а проте так само люблю і свою матір, хоча я її майже не знала. Дивуюся сама, з якої хвилини залишився мені її образ. Я мала ледве 3 чи 4 роки, тоді була хвора. Мене винесло у садок. День, мабуть, був гарний, бо на дворі я виспалася. І ось саме з цієї хвилини в моїй пам'яті з'являється мама. Її довге волосся було чомусь розплетене і вкривало її золотим плащем. Вона піднялася на пальці, щоб уломити мені віточку квітучої акації. І так я пам'ятаю її донині. Піднятими вгору руками, якісь легенькі одежі. Чому ту картину, ту хвильку я пам'ятаю все своє життя, а щось інше забув. Я навіть не можу пригадати тепер маминого обличчя. Ви, мабуть, дуже схожі на вашу матір. Бабуня казала, що схожа. Лорден зве вас Лореляй. І ви, мабуть, цілком подібні до неї. Я б теж вас так називав, якби він першим не назвав вас Лореляй. Але він мені надто ненависний, щоб я повторяв те, чим він малується. І тому я дам вам інше ім'я. Яке? Скажу потім.
Ларден змалював мене не дуже гарно перед вашою родиною. Про це вже і мій дядько знає. Дядькові переказали, що Лорден об'явив мене соціалістом. І що я споганюю своє майбутнє, бавлячись у Лосалі. Це я чула. І що ви думаєте? Я б хотіла, щоб ви самі мені сказали, що я маю думати. Ви добра душа. Я це зрозумів одразу. І повірив вам з першого погляду. І що? Ви мене зрозумієте. Мене, звичайно, займає та праця, заради якої займався Ласаль. І та боротьба, яку він вів. Але мій план життя інший. Я хочу перше. Осягнути незалежне ні від кого становище. Здобути освіту. А тим самим право на боротьбу і можливість боротися з найтяжчим лихом нашого народу. Кожен час має свої рани. І я кинуся на те лихо, яке завдає ті рани. Мамочка, подивись, як наша Наталка привертає до себе увагу. Вона не танцює з кавалерами, а стоїть. Вона просто розмовляє, я стежу. Звичайна розмова. Звичайно. Мілочку, якими очима ти дивишся на них? Може тобі подати окуляр? Він її на щось агітує. Подивись, як розійшовся. Ти хочеш, щоб він її загітував соціалістки? Боронь Боже! Зараз я покладу край цій розмові. Павлинко, прошу тебе, делікатно. Не тобі мене вчити, мілочку. Боже мій, коли подумаю, скільки в нас ще праці потрібно, скільки сили і науки, який той час короткий у людини, в котрій вона може щось зробити, яке життя готують для мене мої годувальники, то можна тільки збожеволіти. Ваш дядько проти навчання? Ні, але тільки на священника. А який з мене священник? Я маю інший характер, інший хист. Я дійсно пристрасний, але я не винен у тому. Мій дядько каже, дуже часто в мені пробивається кров мого батька. То ви на допомогу дядька не маєте надії, так? Це темна людина. Він каже, або йди на мужика, або на папа. Але я ще говоритиму з ним. Я ще правитиму своє. Ти не танцюєш? Зараз ні. Прошу вашого дозволу на танець. Я саме хотів запросити пані Наталю на кадриль. Візьми Лянину мантильку і віднеси її до гардеробу. Дайте мені. Я передам її слузі, щоб мав нагоду виконати свій прямий обов'язок. А ми будемо танцювати. Ти чула, Наталко, що я тобі сказала? Я йду, тіточко. Підете самі? Я зараз повернуся, пане Владимире. Ну, коли ви вже так самі хочете віднести, то я піду з вами. Завжди так боронитись. Це я винний в тому, що вас образили. Ні. Я. Мені тим прикріше, що зустрінувши вас. Я. Вас не плачте, прошу вас. Не плачте.
Аби це рівне. Я усе віддам, щоб ви були щасливою. Я люблю вас. Моя царівна. Поїдемо додому. Ти що, не чуєш? Мама кличе. Іди негайно. Так і зараз мусить іти пані Наталя. Повість чекаю. До побачення, пані Наталя. До побачення.